Привіт, друзі! Я довго був відсутній в медіапросторі у зв'язку з подіями, які зараз проходять в Україні. І коли я опублікував своє перше відео на YouTube в цьому році, відома блогерша Катя Рибалка почала розповсюджувати неправдиву інформацію про мене в інтернеті. Адже вона думала, що Михайлича на цій війні вже вбили і в неї тепер нема конкурентів. Чим вона із успіхом користувалася? Піаричись на війні і набиваючи собі підписників. І коли я і моя родина ледве зводили кінці з кінцями, Катя Рибалка так непогано піднялася на цій війні. І он прямо зараз вона шукає собі нового лендкрузера, виставляючи сторіси з огляду автомобілів. Та хто ж така Катя Рибалка насправді? Патріот? Чи все ж таки є нюанси? Я вже її трошки знаю, і люди, які знають її близько, підтвердять це також. Це людина, для якої бабло стоїть на першому місці. І щоб його заробити, вона готова йти по трупах. Що вона із успіхом робить? Вона діє по брехливій методиці Путіна. Так як і він, сказавши, що в Україні тут усі фашисти і бандерівці розпочали повномасштабне вторгнення на Україну, так і вона, розповсюдивши неправдиву інформацію про Михайлича, розповсюдила мою конфіденційну інформацію в інтернеті, плюс мої телефони, адреса, призвала мене видалити, тобто фізично знищити. І це все раді одного, щоб прибрати своєї дороги конкурента. Все заради бабла. І друзі, я з вас просто в шоці, що ви й досі вірите на слово всяким шахраям. А тепер по порядку. Я вже записував відео на цю тему, де я був і що я робив. Хто не бачив це відео, я оставлю вам ссилочку під цим роликом. Але хочу дещо доповнити. Всі ви знаєте, що війна в Україні розпочалася з 2014 року, але ця війна розпочалася не для всіх. Катя Рибалка в цей час і до самого повномасштабного вторгнення з успіхом їздила в Московію, знімала там свої ролики, знімала виставки, працювала з російськими виробниками, з російськими блогерами, з російськими риболовними спортсменами. Ми знаходимося здесь на виставці і знайшли Катю Рибалку. Я знаю, що наші підписники, большая часть, смотрит YouTube канал Катя Рыбалка вместе с Лизой готовит. И, ты всех знаешь. Да, и чего ты приехала из Одессы? Ну что люди приходят на выставку? Новинки. Посмотреть, новинки купить. Да. Ну и, конечно, познакомиться с тобой хотела, с Лешей Шаниным, с другими ребятами, с кем общаюсь, только пока что по соцсетям. Да. А какие творческие планы у тебя? Вот расскажи нашим 300 тысячам подписчиков. Что думаешь? Рыбалку снимать. И все? Разноплановые? В апреле поедем в Финляндию, на Аландские острова? Да. Это уже секрет раскрыт, получается, скоро. Да? Скоро. Настя, здрасте. І коли про ці її поїздки до Москви я зробив сторіз у себе в Інстаграм, вона там його заблокувала, але все ж у себе в Ютуб записала відео з оправданнями, де каже, що вона вже прозріла. Для неї цієї війни не було. І вона прозріла тільки у 24 лютого 2022 року, що вона й говорить у своєму відео. А до того часу, коли расисти бомбили українські мирні села, міста, коли погибали діти, українські люди, Катюша в цей час собі їздила, заробляла, колотила бабло, і їй було на це все поскільки. Війна у нас не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців. Мені дуже шкода, що я жила весь цей час і не думала про це. А тепер вона каже, що вона прозріла. Катя, то хто із нас зрадник? Хто переобувся? Хто перевзувся у повітрі? Да, і люди, замітьте, я з 2014 року у Москву не їздив і з окупантами не працював. Єдине, що було, що там Катя показувала, на Аліекспрес я колись заказав підводну камеру, а хто замовляє з Аліекспрес, ви знаєте, що Аліекспрес відправляє свої товари або із складу в Китаї, або із складу в Росії. І ту камеру мені прислали з Росії. І зато вона там показала, що дивіться, пошта Росії. Ну це таке, добре, що ти це все усвідомила хоч зараз, коли війна коснулася тебе. Ну, Катя,
Якщо ж воно так, ти з рашистами заробила десятки тисяч доларів. Купила собі дом під Києвом, накупила топових машин, там BMW, Audi. Зараз, наскільки я знаю, ти шукаєш нового Ленд-Крузера собі. Катя, то ти ж знаєш, що це гроші зароблені на крові. Так продай це все і задонать нашим ЗСУ. Докажи те, докажи ділом, що ти є патріотка. А не ти замоталася в українські прапори і бігаєш, просиш у людей гроші. Покажи, чим особисто ти допомогла нашій українській армії. Катя, а що там з твоєю сторінкою в Інстаграм, де в тебе було майже 200 тисяч підписників? Ти людям сказала, що тобі його заблокували. Але, на мою думку, що ти його сама заблокувала. Або ж попросила своїх грузьких друзів, щоб вони його заблокували. Тому що там дуже багато чого цікавого є про тебе. Там є всі переписки, з ким ти працювала, коли ти працювала, хто тобі платив, скільки платили, коли платили. І вона каже, що вона прозріла 24 лютого. Але ще місяць назад вийшло на каналі у неї відео, і там знову ж скрита реклама російських виробників Фінтрейл. Вона там рекламує заброди Фінтрейл. Вона каже, що я мовчав 8 місяців. Знову ж брехня, я не мовчав, я ще на початку повномасштабного вторгнення записав відео і розповсюдив його по своїх соцмережах. Друзі, Росія напала на Україну, бомблять наші мирні міста. Всі ці ролики ви можете бачити, куча є в Ютубі. Бомблять по мирному населенню. Також я публікував сторіси про війну, які ви зможете подивитися. Подивіться, які числа. Також на початку війни в Інстаграмі я ці сторіси публікував. Наступна брехня від Каті, що Михайлович утік з України. І це каже та людина, яка сама втекла з Києва, між іншим, я її за це не засуджую, тому що тоді було всім страшно. Але ж вона звинувачує в цьому мене. Вона сама утекла на Західну Україну, там переховувала свого чоловіка від мобілізації і при цьому шукала виходи, тому що виходи, щоб вивезти Сашика, це її чоловік, щоб вивезти його за кордон, тому що тоді вже чоловіків за кордон не випускали. І зі мною зв'язались навіть люди, на яких вона виходила, і там стала ціна питання в 6 тисяч доларів, і Катя зажала за свого чоловіка заплатити 6 тисяч доларів. У той час я знаходився на території Гребінківської громади, це під Києвом, яка була тоді прифронтовою зоною. Мій брат очолив територіальну оборону нашої громади і поставив під ружьо 700 чоловік, а взагалі він підтягнув у ТРО майже 2500 чоловік. Така собі маленька у нас була тут армія. Тому що недалеко від нас велися бойові дії, і наступними могли б бути ми. Над нами постійно літали ракети, літаки. Ночі було видно ці зариви, ці взриви. Коротше, було стрьомно, але я був впевнений у своєму браті, я був впевнений у ЗСУ, що ми вистоїмо і ми відіб'ємо цих рашистів. І в той час, коли брат займався оборонними заходами, я із зброєю в руках охороняв наші дві сім'ї, наших дітей, наших дружин. Мені перед самою війною зробили операцію на позвоночнику, розрізали шию, щось там вставляли туди. В тероборону я піти не міг. І я сидів, блін, друзі, це було стрьомно. Сидів і охороняв наші дві сім'ї. Коли бомбили, ми бігали в погреб, ховалися, тільки десь якась машина їде, ти зразу з цим ружьом, у мене п'ятизарядна помпова ружбайка була. Зразу дивишся, хто там, що там, якщо що, дзвониш брату, щоб швидко підскочили. Тому що, ну я ж кажу, було
було страшно. А тим більше, чуть не кожен день поступала інформація, що в якомусь із сіл убили, там убили голову села, там убили бухгалтера, там ще когось. Ну, таке. І як ви думаєте, у такій ситуації було б добре виходити у соцсеті і викладати там щось у цих соцсетях, наражаючи на небезпеку себе, свою сім'ю та ще й сім'ю брата? Добре бути патріотом, коли ти утік десь за кордон або знаходишся у небезпечному місці. Між іншим, коли вона розповсюдила мою конфіденційну інформацію в інтернеті, мені і моїй сім'ї було куча погроз, куча там у Viber, в Telegram писали, дзвінки були якісь незрозуміло. Але коли я цим героям перезвонював, ні один зі мною не захотів поспілкуватися. Вони просто скидали телефон. Це я про те хотів сказати, хто підтримує Катю Рибалку. Вони ж там закидали мене ботами, вона ж купляла боти, посилала до мене там по 200, по 300 повідомлень в Ютубі під моїм роліком, вискакували там, от нема, тоді раз, так 200-300 повідомлень з одним і тим самим текстом. Де ти був, та ти там цєпар, та ти зрадник і тра-та-та. Значить, хто її підтримує? А підтримують її ті люди, ті українські блогери, українські спортсмени, як вона каже, які разом з нею їздили до Московії і разом з нею там заробляли гроші. Про це ж вона не стісняється, вона каже в своєму роліку, подивіться на це. І зверніть увагу на її таку цікаву посмішку. Я думаю, що вона просто їх шантажує, що якщо вони не будуть мочити Михайловича разом з нею, то вона їх також здасть. Тобто, якщо вона буде тонути, то буде тонути не сама. Хочу лише сказати, що крім мене там було дуже багато риболовів, спортсменів, відомих людей, українців. Ну то таке, тим нехай займаються органи по боротьбі з такими, як вона. І да, Катя, на рахунок твоїх друзів, я ж в курсі, вони мені розповідали, як ти там поза очами сміялася з Михайловича, називала його Селюком, тому що я розмовляю на українській сільській мові, а я ж... Друзі, хто не знає, я в житті розмовляю на українській мові, на відміну від деяких там городських руських, як вона себе називала. Я ж одесітка городська, а Михайлович Селюк. Блін, Катя, я ж за це в курсі, мені ж твої друзі за це все розповідали. Але я не соромлюся, що я розмовляю на українській мові. Я не соромлюся того, що я народився і виріс в селі, що я працював трактористом. Я цього нічого не соромлюсь. Я про це завжди розповідав у своїх відео. А от те, що ти робила, їздила в Росію і працювала на ворога, це підпадає під визначення колабораціонізм. Ну, але ж, я ж кажу, нехай цим займається органи по боротьбі з такими, як ти. Ще такий момент, що вона звинувачує мене в сепаратизмі. Катя, ти хоч знаєш, що таке сепаратизм? Поїдь на Донецьку, на Донеччину і подивись там на сепаратистів. І дізнайся, що таке сепаратизм. За те, що ти приводиш там ту наліму переписку, ну це таке. Плюс те, що ти кажеш, що я там на початку війни виложив позвернення до людей. Тоді на початку війни всі були злі, всі були перелякані. Один одному видвигали звинувачення, стріляли там за малейше, там якісь непонятки, стріляли один одного. І щоб заспокоїти людей, той пост мені передали з Православної Церкви України і попросили, щоб я розмістив його в соцсетях, щоб хоч трошки заспокоїти людей. Наступна брехня від Каті – те, що я їй погрожував. Логіка яка в цьому. Тим більше, після того, як вона опублікувала пост у себе в Фейсбук, що я зрадник, я їй позвонив і зразу їй сказав, що Катя, включи на запис цю розмову. І я думаю, що вона записала цю розмову. І запитав у неї, де я перейшов їй дорогу, що вона таке про мене пише, розповсюджує брехню про мене. Катя, то дай послухати ту розмову. Ти кажеш, що не можна, в айфоні можна все записати. І ти записала ту розмову. Вона навіть згадала за ділянку в Черкасах. Пам'ятаєте, був скандал там на березі Дніпра, діляночка була, і там зробили, що Михайлович там, блін, такий хуліган, коротше, відібрав землю в людей, нікого туди не пускає. Катя, ти ж знаєш, що то була просто реклама від мене. Коротше, друзі, я вам розповім, що там, як там було. Значить, один дядько
Законно купив ту ділянку у других дядьків і хотів там строїти, хотів там будувати будиночки, базу відпочинку, там усе по закону, з усіма документами дозвільними, і Катя про це знає, люди про це знають. І мене попросив зробити таку рекламку затравку в Інстаграм, щоб подивитися, як люди, ну, як люди віднесуться до цього, як воно там буде продаватися. І я зробив Інстаграм сторіс із цією рекламою, і там як налетіли, там же ж участочок такий досить цікавий, і побачили серйозні дядьки, подумали, що то Михайлича участок, і ніфіга собі, і рішили у Михайлича його просто отжать. І з-за того там випустили, кучу лайна вилили в мою сторону, але як вони туди тикнулись, ці серйозні дядьки, а там також серйозні дядьки, просто хотіли зробити рейдерський захват, але в них там не вийшло, тому що там були і суди, там була прокуратура, там була екологія. А там усі дозвільні документи, усе є, мабуть, єдиний участок, який у тих краях з усіма правильними документами. І там ніхто нікому не забороняв, ніхто нікому не перешкоджав доступ до води. Там 150 метрів червона лінія. Але моя реклама спрацювала чітко. Ви бачили, як реклама просто в Інстаграм і порвала зразу всю Україну. І між іншим, за день, що висіла в сторісах ця рекламка, майже всі участки люди хотіли купити. Представляєте собі, як спрацювала реклама? І там взагалі було кіно. Там приїхали тітушки, привезли свої скати, хотіли ті скати палити. Потім приїхали там другі тітушки. Ці тітушки перші своїми скатами почали тікати, бо їх було менше. Там було просто капець, Санта-Барбара. Ну і ще так, як вона, хочу звернутися до її спонсорів, до хазяєвів водойомів, на які вона їздить на рибалки. Знайте, кого ви спонсоруєте, знайте, кого ви приймаєте на водоймах. І також робіть виводи самі. І я знаю, що вона ще виліє кучу лайна на мене, але нехай біснується. Чим більше брехні вона розповсюджує, тим більше матеріалів для мого адвоката. А це ось як Катя відповідала своїм підписникам, які указували на той факт, що вона їздила до Москви і працювала з ворогом. Друзі, мабуть, закриваємо цю тему. Зараз не той час, щоб таким займатися, але не відповідати я не міг. Можете, між іншим, піти до неї на канал і попитати там у неї, написати, що ви там про неї думаєте. Ну, а нам зараз, ви ж знаєте, я вже розповідав у тому відео, яке в нас посилочки тут внизу, я розповідав, що ми тут своїми силами допомагали нашим захисникам і допомагаємо разом із отцем Михайлом. Ось я зараз сюди прикріплю ролик з отцем Михайлом. Друзі, хто може, просимо всіх напередку нашим хлопцям і дівчатам із ЗСУ. Конче потрібна ваша допомога. Так що не стаємося в стороні. Хто скільки може? Хто може 50 гривень? Хто може 100 гривень? Скидайте на рахунок. Реквізити рахунка я також прикручу під цим роликом. Так що, друзі, давайте разом до перемоги. Чим більше будемо допомагати нашим захисникам, тим більше, тим швидше настане ця перемога. Друзі, наближаємо перемогу спільними зусиллями. Конче потрібна ваша допомога для наших захисників ЗСУ на фронті. Я гарантую, що кожна ваша гривна буде витрачена за призначенням, тому що цим займається отець Михайло, який є священнослужителем Православної Церкви України. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Україні! Друзі, ви ж знаєте, що війна в Україні розпочалася ще з 2014 року. І отець Михайло з перших днів війни допомагав нашим захисникам. І отця Михайла я знаю особисто. Навіть наші діти учаться в одному класі. Отець Михайло, я знаю, що ви дуже багато чого зробили, ви дуже багато допомогли Україні. Як на мене, вам потрібно дати ордена Героя України. Трьох, ну так воно є, люди знають, люди не, хто знає отця Михайла, люди не дадуть збрехати. В трьох словах, чим допомагаєте армії?
І чим допомогли вже? Я знаю, там дуже багато що було. 11 автомобілів. Отець Михайло зібрав кошти на 11 автомобілів, які були передані до нашої армії. І це ж нашим приходом, правильно, нашим приходом, з нашими людьми, сільськими зібрали. В трьох словах скажіть, будь ласка. Брати і сестри, перемога кується спільними зусиллями, і ми працюємо в цьому напрямку. Я хочу, щоб ви всі долучились до допомоги нашій армії, бо спільно ми тільки можемо перемогти ворога. Це були автомобілі, це були тепловізори, це були генератори, це були безпілотники, це були великі вантажні автомобілі, які ми приймали участь, це була військова форма і багато інших речей на протязі вже 9 років, які ми робимо спільними зусиллями з нашою релігійною громадою, всіма тими небайдужими людьми України. Тому долучайтесь, нам Бог повинен допомогти цій справі, ми на нього надіємось, ну і без вашої допомоги завершити війну швидкою перемогою ми не зможемо. Тому долучайтесь, чим більше вас злучиться, тим швидше ми переможемо нашого ворога. Друзі, ще хочу доповнити, що отець Михайло сам особисто грузить ці машини і сам особисто їде на фронт на нульовку. Тільки з 24 числа 22 рази ви вже були там. Друзі, на нульовці, це на самому фронті. І ще, зараз наближається зима, потрібні теплі речі, генератори, зимова гума для автомобілів. От тільки на зимову гуму потрібно зараз 100 тисяч гривень. Потрібні речі повсякденного вжитку. Це і військова форма тепла, це обув, це термобілизна, це носки, труси, це генератори. Так що, слава Україні, слава ЗСУ, слава Ісусу Христу і разом до перемоги. Все буде Україна, так як я і завжди казав у своїх роліках. Україна – найкраща країна у світі. Все. Всім мирного неба над головою і всім всього найкращого. Тримаємося.